ну те, те, що ви зараз здійснюєте, що? Це абсолютно неадекватна розмова, яку ви хочете комусь нав'язати. Ми прийшли сюди з діловим візитом. Ви по діловому не відноситеся, ви ваших співрозмовників не слухаєте і перебиваєте. Ми, в свою чергу, вислуховуємо всю позицію вашу, але ви її не висловлюєте і не даєте письмові пояснення, не надаєте письмові пояснення на озвучені вами порушення. Як я можу тепер я тепер говорю? Є у нас позиція, ні, ви говорите після того, як ви не дали мені можливість. У нас є позиція відносно харчування. Будь ласка, Габріелі Степанівні, роз'ясніть при свідках, при її заступниці позицію відносно порушення, яке стосується харчування. Наталя Володимирівна, вибачте, якщо ви від мене щось хочете, Наталя Володимирівна, мені, будь ласка, надайте у письмовій формі. Ми не зобов'язані давати. Усно вам надано було питання. Зобов'язані. Ви будете знати, зобов'язані. Порушення це у вас не перше, це вже порушення буде друге по списанню продуктів харчування. Якщо це минулої ревізії було біля 3000 гривень, то зараз ви вже насписували на 14000 гривень. Відповідно, це є вже розтрати. Пояснювати, що таке норми списання. У вас було точно таке вже порушення. А де це зафіксовано було? Коли це було зафіксовано? У минулій ревізії по управлінню освіти. Зараз ви маєте аналогічне освіти 14 тисяч. Ні, я маю на увазі аналогічне порушення, але вже за період 20-21 року маєте, але цього разу на суму 14 тисяч гривень. А цікаво, а чому ваша централізована бухгалтерія не довела до мого відома, що в нас якісь є порушення? Ми вам зараз доводимо. Дайте нам пояснення, чому ви списуєте продуктів більше, ніж положено згідно норми. Тобто постанови 1500. Тобто фактично, вашими діями діти, які навчаються в цій школі, недоотримують харчування. І ви здійснюєте в даному випадку понад норму списання. Вам тільки що головним бухгалтером було надано чітку позицію відносно списання ви продуктів харчування в понад норми. Ви не розумієте, про що говорить? Наталя Володимирівна писала, що у нас не... Ви добряєте, можете дослухати? Але ви мені не даєте можливості висловитися. Матійці, мене тепер цікавить, щоб ви з приводу цього факту надали пояснення нам. Саме. По пунктам. Вам тільки що було озвучено. Чому вами затверджуються меню вимоги? Де списання йде понад норму, що призвело до фінансового порушення у розмірі з 14 тисяч гривень. Списуються продукти понад нормою? Так, понад норму. Те, що ви не знаєте постанови, чи хтось там не знає? Ми знаємо всі постанови, в нас такого не було ніколи. Покажіть документ, де не вказано, де списано, понад норму. Ви читаєте свої постанови, а звідти по харчуванню ви так само маєте. Дивіться, ви як керівник керуєтеся так само негативно новими документами. Добре, пані, ви б не могли так само, як я, вас не перебувати. Я даю вам виразити свою позицію. Ми спілкуємося тут зараз колективно. У нас немає, що я спілкуюся з одною людиною чи з іншою. Будь ласка, у письмовій формі нам потрібно пояснення з приводу позиції, яку тільки що озвучила Наталія Володимирівна. Я пояснення можу дати лише тоді, коли я чітко бачу ті пункти, у яких мене звинувачують Наталія Володимирівна. Що означає списання, більше списано, ніж як має бути. Такого не може бути. Правильно. Бо ми ведемо чіткий облік залишків продуктів, що поступає, що дітки з'їли і який у нас залишок. Я хочу бачити реальну картину, в чому мене звинувачують. Звіти вами підписані. Це якщо брати зараз реальні картини, зараз на місяць ніхто тут сідати не буде. Ви попідписували меню вимоги, де з ревізією виявлено, що списувалися продукти понад норму. Якщо ви цього не розумієте, то вибачте, я вам не можу пояснити інакше. Покажіть документи, акти ревізії. Покажіть, будь ласка, Зараз ми прийшли на підставі виведеної форми у виді доповідних пояснень. Якщо ви
так само не можете надати нам відповідь, я можу. Яка тоді, будь ласка, надайте нам на підставі доповідної, яка тільки що в усній формі була озвучена. Нам так само, нас так само цікавить ваше пояснення. Це може бути в одному реченні, в двох, у трьох, будь-який. Скільки вам завгодно, але я би вас попросив надати пояснення з приводу понад норми списання продуктів харчування. Перед вами є листочок, ручка. Будь ласка, надайте пояснення. Усі пояснення я надам і по першому пункту, і по шостому. Послухайте мене, будь ласка, бо я вас вислухала, Юрій Юрійович. І по першому, і по другому питанню я надам усім вам пояснення, коли ви надасте мені причину вашого візиту у письмовій формі і підстави вашого візиту, надасте мені всі матеріали обвинувачення. Вас вислухали, будь ласка, вислухайте, вас вислухали. Гавріла Степанівна відмовляється надати нам пояснення. А ви відмовляєтеся дослухати. Ми тільки що 5 хвилин з позиції та з прохання керівника двічі уже чітко пояснили позицію відносно порушення Гавріли Степанівни. Гавріла Степанівна чітко усвідомлює, що дії були вчинені нею, і вона є керівником цього закладу, і списання понад норму якраз відноситься до її функціоналу. Якщо вже у вас вибудовано в посадових інструкціях в межах вашої установи за кимось іншим, це питання відповідальності у вашій установі. Ви це чудово усвідомлюєте, Габріела Степанівна, чудово. Але зараз ви, маніпулюючи свідомістю багатьох людей, створюєте ситуацію для того, щоб відмовитися від надання пояснення, бо чудово знаєте, що у вас є це порушення. Тому ми, користуючись своїм правом, ви бачите, що відбувається все однолінійно. Гавріла Степанівна відмовляється надавати нам письмове пояснення. Я не відмовляюся. Просто я на голос слів. Як може давати керівник закладу на голос слів якісь пояснення? Тут немає голос слів. Довожу до вашого відома. Ви перевищуєте свої функціональні обов'язки. Я буду звертатися із скаргою до департаменту освіти, до міністерства і до освітнього омбудсмена. Бо те свавілля, яке ви проводите, тому поставимо крапку. Ваші акти вже були наперед, бачу, написані. Я бачу, акти бачились наперед. Наперед були написані, так. Дивіться, питання відносно тарифікації у частині адміністрації закладу, тобто керівництва закладу, вашого навчального закладу. Є керівник, є відповідно заступники. Ви тарифікуєте додатково понад норму заступника. Якщо я не помиляюся, по фамілії це Годван. Мене, так. Це вас. Так само на одну годину, так. У нас є постанова службова, пункт 91, абзац 1, де чітко прописано, скільки годин може мати директор, скільки може мати годин заступник. Ви, знаючи це, бо ви не перший рік працюєте, тарифікуєте ще додаткову годину на свого заступника. Так? Бухгалтерію, відповідно, нараховувалася заробітна плата, оплачувалася. Минулого року ви так само давали на оплату.